Ворог не може конкурувати на полі бою із ЗСУ, тому тероризує енергетичну інфраструктуру України. З 10 жовтня енергосистема зазнала атак рашистів більше, ніж за всі 8 місяців війни. Аби вона працювала збалансовано, сьогодні, 20 жовтня, диспетчерський центр «Укренерго» запровадив графіки примусових обмежень споживачів. Одночасно в національній енергокомпанії наголошують, використання ресурсів має бути заощадливим не тільки один день, а повсякчас. Дніпропетровщина теж перейшла на режим бережливості електрики. Економити мають усі – від підприємств до мешканців. Деталі у наступному сюжеті. Удари росіян по українських енергооб'єктах спричинили дефіцит енергії. Споживає її свідомо та вимикає усе зайве дніпрянка Анна Зозуля. Каже, вдається економити навіть попри те, що в будинку немає газу. Усе на електриці. Через те, що в нас у домі немає газу, в нас є лише електрична плита. Нам необхідно готувати собі їжу, але сьогодні ми вирішили відмовитися від цього, тому на сніданок в нас був чай та бутерброди. Для балансу енергосистеми на Дніпропетровщині на 2 доби запровадили обмеження електропостачання для промислових підприємств. Як повідомили в ДТЕК Дніпровській електромережі, виробництва мають скоротити обсяг енергоспоживання приблизно на 15%. Обмеження за графіком. Ці графіки впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба. Зараз кожна увімкнена вітрина здатна призвести до аварійних відключень. Це усвідомлюють в одній з дніпровських пекарень, тому економлять кожен кіловат. Переконані, так роблять внесок у боротьбу з окупантами. У нас дуже шикарні такі вікна, вони великі, і як тільки сонечко сходить, ми стараємося світ не вмикати. Тому що треба заощаджувати. Трошки темно, нічого. Дніпряни готові перетерпіти пітьму і на вулиці. У Дніпрі змінили графік освітлення. Ліхтарі вздовж доріг працюють до 20-ї, вздовж мостів – до 24-ї. Світлофори вимикатимуть опівночі, а рух електротранспорту змінять. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради. В одній з перукарень Дніпра теж включилися в загальнонаціональний флешмоб тотальної економії. Розповідають, вивіску не вмикають, а клієнтів приймають виключно за записом. Для мінімального потребления электроэнергии наш салон работает в дневное время суток. Наши мастера отдают преимущество приборам на аккумуляторах. Рекламные щиты и дополнительное освещение мы не используем. Наши клиенты относятся с пониманием, за что мы им благодарны. Від ворожих прильотів енергосистема країни пошкоджена на 40%. На її відновлення потрібен час, тому режим тотальної економії електрики – крок вимушений. Сьогодні, коли ми говоримо про економію, ми маємо розуміти насамперед наступне. Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію. Повідомлення про можливі відключення світла можна знайти на сайті оператора розподільчих мереж або на ресурсі Міненерго. Сьогодні, 20 жовтня, енергетики прохають мінімізувати використання електрики до 23-ї. Однак режиму заощадження варто дотримуватися і в інші дні. Якщо не буде економії, то будуть відключення. Тож дбайте, щоб ви мали заряджені телефони, пауербанки, ліхтарики, запасіться водою, а ще нехай вас зігрівають не тільки шкарпетки та ковдри, а й обійми рідних та близьких. Валентина Максимович, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».